Судитимуть винуватця смертельної ДТП, яка сталася 30 серпня на вулиці Клима Савури у Луцьку. За матеріалами слідства, нетверезий водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням, виїхав на тротуар, наїхав на пішохідку та зіткнувся з бетонною огорожею. Прокурори скерували обвинувальний акт до суду, бо аварія мала летальні наслідки. В результаті ДТП жінка загинула, а 33-річний пасажир авто отримав травми. Водій зараз перебуває під вартою, тому що його ще, окрім того, минулого року судили за незаконне поводження зі зброєю. Невдовзі він постане перед судом. Я зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання у воді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.